Всім привіт! Мене попросили зняти відео про цилогінки, які в мене живуть. В мене наразі живе 3 цилогінки. Цилогіна Оваліс, яка наразі квітне, і вона вже квітне 3-й місяць поспіль. А все тому, що в неї револьверне цвітіння. В неї квітконос несе багато-багато квіточок. Пахне свіжим, приємним ароматом, дещо нагадує гірочок або якийсь свіжий такий парфум. Друга цилогінка – це цилогінка фімбріата. Вона у мене зовсім недавно, кілька місяців, бо садо імені Гришка. Невеличка, гарненько росте. Я її навіть не пересаджувала, вона посаджено. Вони традиційно сажають орхідеї в мох, а знизу дренаж, зазвичай пенопласт, якась трішки кераміка. Оваліс я пересаджувала. Вона росте в корі з кокосом і зверху мох, але вже дивлюсь, що мох потрібно замінити. Він вже почав портитись. І третя цилогінка моя – це цилогінка крістата. Точніше, тут в одному горщику дві крістати, двох різних постачальників від Швертера. І придбана вже в Україні маленькою поділкою, невеличка рослинка. Виростила. В них різний цикл росту, що дуже цікаво. Ця крістаточка вже виросла таку гарненьку налиту бульбочку і почала ще щось ростити. Дуже схоже на ростик ще один позаплановий. А все тому, що у мене моя інша цилогінка почала рости, коли вже перша закінчувала свій рост. І мені потрібно її активно поливати. Така якась. Вона спала до більш як середини літа, в неї збитий дещо режим. Вона в мене квітла кілька раз, а останніх 2 роки вона не квітла після пересадки. Вона почала мільтішити, так рости. Це вже ми виходимо з цього стану. Це ще бульба, одна з перших, в першому горщику вона з ними прийшла такого розміру. І можете порівняти, який поруч вона почала рости. І не вистачало вологи, я її не дополивала. І вона останніх 2 роки отаку от мілоч мені видавала і не росла. Але вже в минулому році ми виростили гарненькі рости. І дивлюсь, що в цьому році вже вони дають так само, вже будуть адекватні, гарні рости. Тож сподіваюсь, що цій рослині вистачить сил, бажання. У мене тут помічник підійшов, дуже полюбляє. Разом в горщику з крістатою в мене тілансі маленькі. Вони покорнилися там навіть, попускали корінці, я вже їх не чіпаю, звідси не забираю. Ростуть, тільки ця просто лежить. Тут волого влітку, тут постійно волого. Я її поставила на такому кокосовому горщику. Підписана. Але цей горщик просихає дуже швидко. І я його поставила, цей кошик, в тазик. Ви бачили, що вона в тазику на загальному відео. Що можу сказати? Коли починає рости, звичайно, дуже активно поливати. Буквально вона у мене стоїть постійно волога. Раніше я була противник утримання вологими рослин, орхідей, і за що поплатилася такими от малесенькими бульбами. Я ж кажу, що я постійно переосмислюю свій догляд, свій підхід до утримання. Отже, в цьому році, як і в минулому, я дуже активно підливала. В субстраті в мене закопані гранули конячого навозу, такі спеціалізовані. Я коли пересаджувала, і в цьому році я знову трішечки їх додавала, тож коли поливається рослина, вони потихеньку розчиняються в воді, віддають
свої поживні речовини. Крім того, я час від часу її поливаю то гуано, то мінеральним добрим. Вона любить поїсти, ця рослина. За що потім віддячую? Тому що квіти крістати надзвичайно, надзвичайно красиві. Це взагалі рослина, з якою я не готова прощатися, не дивлячись на її отакий от великий конячий розмір. Вона прекрасна, чудова і взагалі одна з найчарівніших орхідей, яка мені відома, яка була в моїй будь-коли колекції і квітла. Пересадку, як я вже сказала, вона досить важко пережила. Ну, як важко? Коріння було геть небагато, вона, напевно, втратила частину коріння, яке мала до цього. І поки ми не наростили нове, то вона не хотіла гарно рости. Але вже в цьому році видно, що все гаразд з нею, всі бульбочки налиті, такі великі, гарненькі. Тож чекаю на цвітіння. Вона прохолодного утримання, хоч росте, мої умови, вона адаптувалась, вона росте на балконі, південно-західний помічник мій. Південно-західної орієнтації балкон, досить тепло, досить спекотно, коли в обід повертається сонечко, то так, за 30-30. Цю цьогорічну спеку ми перечікували з закритими вікнами, з включеним в кімнаті кондиціонером, відкритими балконними вікнами з кімнати на балкон. І таким чином десь 32-33, навіть в саму-саму спеку, трималось. Вона пережила нормально, вона гарненько цей час росте, а взимку, так як і має бути, у мене на балконі природні пониження температури. Десь 17-16 в середньому в день. Може бути дещо більше, якщо теплі дні взимку, а може опуститися і дещо нижче. Є обігрівач на балконі, проте минулої зими в мене з зрозумілих причин не було можливості підігрівати додатково балкон свій, але всі рослини пережили досить стійко ці умови. А для крістати то взагалі райські умови, так сказати. Вона дуже гарно таке пониження температури, не то що переносить, це її природні умови. І вона гарно реагує на нього. Вона спить, оце вона відростить. Потім вона дає квітконоси, які дуже повільно, дуже довго, по чуть-чуть ростуть. Потім вони відкривають квіти, і вона тримає їх декілька тижнів і засипає. І до літа вона спить без руху. Коли вона спить, звичайно, я поливаю тільки, орієнтуючись по стану бульб. Я не поливаю орхідею, більшість орхідей я орієнтуюсь по стану бульб. Це таке в мене, я вчусь розуміти рослини, а не поливати по графіку. Тобто, коли крістата свої бульбочки, вона взагалі, оця була така скукожена малесенька. От коли вона починає кукожитися, я поливаю, замочую, оприскую. Взимку я не замочую, взимку я оприскую, можу пролити. Влітку я можу і замочити цю рослину, раз там 2 тижні, а решту часу я можу просто так зверху налити водички, і вони, цього досить. Там зверху мохова така прошар моху, і він утримує вологу. Тож, навіть якщо десь на дні тазика стіче водичка, вона випаровується, і крістаті це подобається. Ще що я роблю влітку? Час від часу я можу дістати з морозильної камери заморожений лід і таку обкласти просто по мохові бульбочки. І нібито якби це замість поливу таке зробити. Тобто потихеньку вивільнюється досить прохолодна водичка, і крістаті це подобається. Це я тільки з нею таке роблю. По овалісу він взагалі полюбляє водичку, він практично в мене не мав такого яскраво вираженого періоду спокою. Він постійно щось ростив, і зараз видно, що він ростить.
новий ростик, і ця ж бульбочка квітне. Отаке, отак він і живе. Ростить корінець гарненький такий, бульбочку. Дуже швидко випиваю водичку, і якщо дещо не дополити, то він або такий зіжмакану квіточку таку мені видав, десь я трохи не догледіла, або взагалі може засушити квітконос, що він мені зробив на оцій бульбочці. Просто засушив квітконос, о, видно, і жодна квіточка там не розкрилась, хоча міг квітнути також півліта. По фімбріатії також отримаю досить волого, як так усі целогінки. Наразі я проводжу такий експеримент. Розкажу, бо в мене росте цимбідіум, який минулому році не квітнув, і мого перепаду, наче вікна відкриті вночі, але виявляється, що малувато. 5-6 градусів до 7. Я вирішила в цьому році, поки тепло на дворі, зробити цікавий експеримент. Я закриваю всі вікна, двері з балкона в кімнату, тобто щоб квартирне тепло не виходило, вікна відкриті, і я таким чином досягаю перепаду в 10-11 градусів день-ніч. От зараз я почала. Подивлюсь, як мої орхідейки на такі перепади зреагують. І крестата, я думаю, що також повинна якимсь чином на такий перепад зреагувати. Тобто вночі в мене буває 16-17 градусів, от я прокидаюсь з 5-6 ранку і дивлюсь, що на балконі 16-17 градусів, а в день буває на сонечку до 30 навіть піднімається, 26-28-30, так в середньому, в залежності від температури на вулиці, ну і певно, що скільки хмарок. Ну, в принципі, отак. Я невеликий спеціаліст по целогінам. У мене було більше целогін, але в свій час я вирішила їх продати, бо були досить крупногабаритні, вони недовго у мене були. Але загалом я можу сказати, що це рослини, які полюбляють пити, які полюбляють яскраве сонечко. Хоча фімбріата і оваліс у мене стоять під лампою, не на стелажі. До них сонечко, ну, опосередковано доходить. Тобто це в глибині досить балкона, в останньому ряду від стіночки вони собі стоять, і цього достатньо їм світла, щоб квітнути і рости. Хто росте, хто квітне. Ну, ось на цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, якщо якісь є запитання, діліться своїм досвідом. Рада буду читати, тому що я також постійно вчусь. Пропозиції, можливо, у вас які є. Здоров'я вам, вашим рослинкам, гарного, чудового настрою. Пока-пока!